Друзі, привіт! Ви на каналі Сила Спорту. Мене звати Станіслав. Сьогодні у нас не буде тренування або інтерв'ю, сьогодні ми будемо говорити про гроші. Гроші в українському спорту. Скільки дали, на що дали і на що це теоретично може вплинути. Та? Останні кілька тижнів ми дуже часто бачимо, чуємо про те, що в українського спорту забрали всі гроші. Не буде жодного інфраструктурного проєкту. На український спорт виділили тільки 100 мільйонів. Хтось говорить, що зараз взагалі все забрали, видадуть потім у вересні ще 100 мільйонів. Це все неправда. Хоча, якщо вам покажуть таблицю, в якій буде написано мінус 10 мільйонів, мінус триста мільйонів, мінус дев'ятсот мільйонів, вона буде правильна, але є один нюанс. Це таблиця Міністерства культури та інформаційної політики. Міністерство спорту зараз і тепер має свій окремий бюджет. Друге, що треба зараз розуміти, про те, що криза і гроші забрали у всіх. Так, якщо ми будемо дивитися абсолютні цифри, передбачені на 2020 рік, то в Міністерство спорту забрали чи не найбільше. Та? Але в принципі забиралося у всіх, крім МВС, розуміло, соціального захисту, охорони здоров'я і судової системи. В когось логічно, що додалося, чи взагалі нічого не забрали, в когось нелогічно, але є ситуація, яка є. Наступне, що треба розуміти, про те, що бюджет цього року точно ще буде переглядатися. А, в плюс чи в мінус це вже інше питання. Якщо ситуація буде покращуватися, то звичайно що в плюс. Якщо погіршуватись, то точно в мінус. А, якщо погіршуватись, то через пандемію, і зрозуміло, що виїздів чемпіонат світу ніяких не буде, і з них будуть забирати кошти. Але зараз, щоб не забирати вашого часу, постаратися вкластися в 10 хвилин, а, я просто пройдусь по цифрах. Вони будуть інколи великі, інколи нелогічні, але є, як і... але є. Як є. А на 20-й рік загалом на всі 12 місяців, і це важливо, було передбачено 5 мільярдів 193 мільйони 789 тисяч гривень. Але це на 12 місяців. Коли ми зараз говоримо про бюджет, який є, треба розуміти, що до кінця року фактично у нас залишилось 7 з половиною місяців після того, як вчора внесли зміни в бюджет. Попередні 3,5 з половиною місяці кошти виплачувалися, все було. Люди їздили на змагання, тренувальні збори, проводились закупівлі, тобто проблем не було. І якась частина коштів вже витрачена. Наступне ж, треба розуміти, ніхто не забирає гроші із захищених статей. А це зарплати, премії, надбавки спортсменів. Це дуже важливо, тому що вже появлялася інформація, що українських спортсменів, олімпійців викидають на вулицю, їм не будуть нічого платити, вони залишаться ні з чим. Теоретично, можливі, звичайно, затримки, але тут питання вже до того, як відбувається оця передача від одного міністерства до іншого всіх справ, документів і так далі. Скільки ж виділено український спорт на наступні 7,5 місяців? Це важливо. Не 12, не цілий рік, а 7,5 місяців. 2 мільярди 250 мільйонів 825 тисяч гривень. Це та сума, яка передбачена в бюджеті до о, кінця року. Якщо дивитися з попередньої і порівняти з 5 мільярдами, і трохи там з хвостиком, то, звичайно, це значно менше. Але треба розуміти, що, по-перше, три місці витратили, по-друге, двох великих форумів це Олімпійські ігри, Паралімпіада, не буде. І вони забрали основну частину всіх витрат. На що ж, передбачені кошти в 2020 році в оновленому бюджеті? 59 мільйонів 946 тисяч, і там ще трошечки копійок. Керівництво та управління у сфері молоді та спорту, фактично на саме забезпечення Міністерства новоутвореного. Якщо раніше апарат, вся діяльність була в Міністерстві культури, Державну службу спорту так і не створили, то відповідно зараз у нас нове міністерство, відповідно, йому теж потрібні кошти на забезпечення, починаючи з зарплат, закінчуючи ручками і папером. 10 мільйонів 484 тисячі. У нас виділено наукову і науково-технічну діяльність у сфері розвитку молоді та спорту. Що це передбачає, поняття не маю, але точно скажу, що ми запит на міністерство зробимо. У нас цифри будуть щодо всіх витрат, які були, які плануються окремо навіть по федераціях і по окремих статтях. Якщо це відео вам сподобається, тут буде багато коментарів, лайків, то відповідно ми знімемо і цю велику калькуляцію, можливо, розуміємо, і навіть на кілька відео, щоб було зручніше. Ще мільйон 744 тисячі виділено на методичне забезпечення у сфері спорту. 412 мільйонів 157 тисяч виділено на розвиток спорту серед осіб з інвалідністю та їх фізкультурно спортивна реабілітація. Це, напевно, найбільша втрата цього бюджету е, порівняно з попереднім, тому що в попередньому бюджеті е, було передбачено 956 мільйонів гривень. Фактично, трошечки більше половини вже забрали. Хоча ми розуміємо, що і на час карантину потрібні були кошти на це. І зараз на травень місяць ще треба, і на червень, то відповідно виходить, що не до кінця буде можливо навіть профінансовано, але я надія, що з бюджет зміну ті внесуть туди кошти. Е, також дві великі статті, які були в попередньому бюджеті: а це підготовка і участь національних збірних команд у Паралімпійських Лімпійських іграх. А це 980 мільйонів 844 тисячі. Цю статтю забрали повністю, е, і з неї залишилося тільки е, 50 мільйонів 788 тисяч. З одного боку, логічно, що Паралімпійських ігор повністю не буде. Дефлімпійські, були теж пізніше, я так розумію, що оці 50 мільйонів з хвостиком та, передбачені будуть суто на Дефлімпійські ігри. Е, наступна стаття витрат, яка урізана, але не так критично, як про це розказують. Це розвиток фізичної культури спорту вищих досягнень та резервного спорту. Виділено 1 мільярд 547 мільйонів 862 тисячі. В попередньому бюджеті на весь рік було передбачено 2 мільярди 324 мільйони 908 тисяч. По-перше, зрозуміло, що вже витратилися якісь кошти. По-друге, квітне нічого не витрачається. Травень по факту теж нічого не буде витрачатися. То сума, яка передбачена на наступних півроку, сім місяців, вона є досить адекватною. Тому заяви про те, що спорт вищих досягнень у нас не підтримується і не буде підтримуватися, не відповідає дійсності. Менше, так. Але. Чи критично? Ні, це не критично. Я розумію, що спортсмени і спортивні функціонери зараз будуть казати: Фу, що ти розказуєш, у нас урізали гроші і так далі. Але насправді, враховуючи ситуацію, яка є в державі, враховуючи, що на багато проєктів урізано повністю аж на нуль, то тут ситуація досить і досить хороша. Фінансова підтримка громадських організацій фізкультурно-спортивного спрямування 54 мільйони 378 тисяч залишили, Скоротили всього на всього 4 мільйони. Тобто цей напрямок буде фінансуватися. Е, підготовка і участь національних збірних України в міжнародних змаганнях, що проводять Міжнародні Європейські олімпійські комітети, включаючи Олімпійські ігри та Всесвітні ігри. В попередньому бюджеті у нас була закладена сума аж 386 мільйонів 340 тисяч. Е, зараз залишили 69 мільйонів 700 10 тисяч. Майже 300 мільйонів забрали, і це зрозуміло, що це все те, що мало йти на Олімпійські ігри. Також зрозуміло, що велика кількість чемпіонатів світу Європи під питанням, деякі вже скасовані або перенесені, відповідно, ці суми теж урізані. І дуже важливо і ключове це те, про що казали, що. Спорт не може розвиватися без нових об'єктів. Немає інфраструктурних об'єктів, немає розвитку спорту, тому що інфраструктурні об'єкти впливають не тільки на спорт вищих досягнень, а й фактично на масовий спорт, на ю США, тому що дітям, молоді теж треба десь тренуватися і займатися. І тут не так усе погано, як розказували е, Facebook-аналітики і окремі функціонери, тому що в попередньому бюджеті було передбачено і на інфраструктурні проекти 450 мільйонів. В цьому 420, тобто тільки мінус 30 мільйонів від попереднього. Чому це мінус відбувся, ми будемо чекати відповіді від Міністерства, чи це вже гроші, які були освоєні за перший квартал проведені тендери, чи це реально урізали чи якісь домовленості з органами місцевого самоврядування, що вони це будуть покривати, це вже інше питання. Але, в принципі, від 450 мінус 30, це не така велика сума в час кризи. На що підуть? Ці кошти в час на інфраструктурні проекти. Перше, це 150 мільйонів, які виділені на нові рекон... добудову або реконструкцію пала... старих палаців спорту. Тобто палаців спорту у нас мало, вони в поганому стані, не, не два роки тому потрохи почали будувати. І, в принципі, є окремо виділені кошти на те, щоб продовжувати ці роботи. Багато чи це мало, це питання вже. Більше до Міністерства знаю, інфраструктури та економіки чи достатньо буде цих коштів. Але раз їх закладали в попередній бюджет, який вважався прогресивним і більшим, то в принципі мало би вистачити тим більше в час кризи. Другий важливий бюджет це 200 мільйонів гривень, які передбачені. Субвенція. Це важливо. що Це субвенція на місцеві бюджети для на завершення розпочатих у попередній період робіт з будівництва реконструкції. Будівництво нових реконструкцію та капітальний ремонт існуючих спортивних 50-метрових і 20-метрових басейнів. Це теж велика проблема в Україні з відсутністю басейнів. Їх у нас раз, два і все. А якісних взагалі раз і все. А, то відповідно сума ця повністю збережена. Так вам можуть показати, що, от бачите, тут було передбачено, а немає. А, умовно раніше було в загальному фонді, зараз. Це буде зі спецфонду виділятися, але кошти є, і вони будуть профінансовані в повному розмірі, як це передбачалося раніше. Звідки ж забрали ці 30 мільйонів гривень, які були раніше? Е, раніше було передбачено 100 мільйонів гривень на будівництво сучасного біатлонного комплексу в селі Поляниця Єремчинської і міської ради Івано-Франківської області. Було 100, стало 70. Я ймовірний, що ці 30 мільйонів вже використані, чи по них пройшли тандери, і по них вже працюють. Це не факт, це ми будемо ще дізнаватися. А, але 70 мільйонів на те, щоб добудувати, і в Україні з'явила перша крута біатлонна траса, е, сучасний комплекс є, і це дуже добре. Виходячи з тих цифр, якщо ми будемо дивитися в загальній прогресії, то так, мінус 2 мільярди 942 мільйони 964 тисячі, це виглядає з одного боку дуже багато. Але це від річного бюджету. Але нас по факту залишилось 7,5 місяців взагалі до кінця року чи менше. Та 7,5 місяців до кінця року, відповідно, якийсь час взагалі не буде нічого функціонувати. Є ймовірні, що взагалі цього року не буде жодних чемпіонатів світу і виїздів, тому що, для прикладу, турнір топ-8 з армспорту взагалі відмінили на цей рік всі три етапи. У зв'язку з тим, що неможливо буде рухатись спортсменам між деякими країнами, тому що якась країна хоче закрити на місяць, якась на півроку, є ймовірні, що деякі на рік закриють авіасполучення, відповідно, проведення тих чи інших міжнародних заходів. Воно втрачає сенсу, оскільки не буде повноцінного представництва команд, хтось виграє тільки тому, що не приїхали інші, відповідно, вже починають скасовуватись турніри. Тому суми, які зараз запропоновані, виглядають не так плачевно, про, е, як про це говорять. Вони є досить раціональними, вони є логічними на даний момент. Але наголошу на те, що у випадку, якщо буде оптимістичний сценарій, то ми за місяць-другий буде перегляд бюджету, якщо економіка зможе нормально відновлюватися. То відповідно і будуть збільшуватися видатки на спортсменів на мою особисту, напевно, скромну нескромну думку. Але бюджет виглядає досить збалансований. Питання уже як будуть розподілятися кошти і куди вони підуть, наскільки ефективно вони будуть витрачатися? Якщо. І далі будуть витрачатися там 100 тисяч, не незрозуміло які заходи, але тих заходів буде 20, то це неефективне використання. Але якщо чітко кошти, передбачені для збірних команд спорту вищих досягнень, підуть саме на спорт вищих досягнень, тих, хто їде на олімпіаду, а більш-менш 50% приблизно спортсменів, які поїдуть, ми вже знаємо. То це буде мати хороший результат, точно не стане гірше. І зараз завдання самого міністерства раціонально розподілити ці кошти, раціонально їх використати і, використати, і щоб в кінці року у нас не виникла взагалі ситуація, що ще щось залишиться. І треба розуміти, що якщо раніше ми отримали і якось собі тратимо, то зараз секвестр бюджету можливий хоч кожного місяця, тому потрібно чітко за цим слідкувати. Я сподіваюся, що ми, інші журналісти, спортивна громадськість, е Буде дивитися, як, як витрачатимуть ці кошти. Не знаю, наскільки це було корисно для вас таке, така розповідь. Це перша проба. Можливо, будемо в майбутньому більше щось записувати, тому що відео люди дивляться точно краще, ніж читають статті. Якщо вам було цікаво, напишіть в коментарях. Якщо вам було не цікаво, теж про це пишіть. Якщо у вас є зауваження до формату, довжини, звуку, зображення чи того, що у мене за спиною, теж виказуйте. Вам, в принципі, вже бажаю, напевно, здорових свят, які у нас попереду. І займайтеся спортом, бо це наше здоров'я.